Вітаю усіх глядачів YouTube-каналу «Львів Медіа». Дякую, що нас дивитесь, ставите свої вподобайки та поширюєте наші інтерв'ю. У нас така невелика дата, тому що цього тижня ми записали 50 інтерв'ю із військовополоненими. І також в коментарях ви нам часто пишете, що хотіли б поспілкуватися зі мною у прямому ефірі під час прямої трансляції, поставити свої запитання. Ставте свої запитання під цим відео, щоб я краще зміг підготуватися. Завтра о 18:30 за київським часом, якщо нічого не станеться екстраординарного, буде прямий ефір зі мною, де я готовий спілкуватися з усіма нашими глядачами. Также обращаюсь к россиянам, завтра в 18:30 за киевским временем будет прямая трансляция со мной, где вы сможете поставить все свои вопросы из разряда «Расскажите, как 8 лет бомбили Донбасс», и вы узнаете всю правду об этой войне.